Розпочалась друга половина футбольного матчу між командами футбольний клуб «Золотокрай» 2017, Золотоніський район, футбольний клуб «Профіспорт» міста Золотоноша. До вашої уваги склади граючих команд, наші гості, команда «Профіспорт». Перший номер – Клименко Юрій, 48-й номер – Орел В'ячеслав, 18-й номер – Троценко Руслан, 11-й номер – Малемон Віталій, 26-й номер – Мозговий Микола, 7-й номер – Панасенко Євген, 10-й номер – Бреус Денис, 9-й номер – Качур Руслан, 16-й номер – Гонщик Вадим, 77-й – Собко Олександр, 17-й номер – Біда Сергій. Головний тренер команди – Ластівка Віталій. Команда «Золотокрай» 2017, 1-й номер – Манжела Олександр, 99-й номер – Аргію Олександр, 14-й номер – Бурлін Анатолій, 8-й номер – Вакуленко Антон, 4-й номер – Волощук Євген, 2-й номер – Торош Владислав, 18-й номер – Коломієць Роман, 5-й номер – Малько Олександр, 9-й номер – Погребняк Макар, 23-й номер – Скороходов Денис, 10-й номер – Тинжицький Вадим, Габаній В'ячеслав – головний тренер команди. Сьогоднішню ігру обслуговує суддя в полі Шкурченко Олег, місто Ватутіно. Асистенти арбітра Лобанов Володимир, Золотоніський район, Труба Сергій, місто Золотоноша. Делегат-інспектор Черкаської асоціації футболу Заєць Володимир, міст СМТ Вільшана. Работаем, работаем!
Наступна гра, яка відбудеться на нашому стадіоні, п'ятий тур, заключний тур чемпіонату Черкаської області з футболу серед команд вищої ліги, відбудеться 24 вересня, субота, команда «Профіспорт», місто Золотоноша приймає футбольний клуб УТК, село Паланка Уманського району. Базовий початок о 15 годині. А команда «Златокрай 2011-17» грає з спортивним клубом «Базис» на виїзді. Центр, да, вот, сразу со своим, по окружению.
Оце шо він знає. Оце Довго болівальників. Завтра на нашому стадіоні відбудеться сьомий тур чемпіонату Золотоніського району з футболу. О 15 годині зустрічаються команди «Спортивний клуб Гельмязів» і команда «Славутичі» з СМТ «Драбів». Початок о 15 годині на нашому стадіоні завтра. Ви мене забрали.
Команда «Златокрай-2017» замість 99-го номера Аргеєв Олександр на поле вийшов 88-й номер Черненко Максим. Там кого таку? За 100%. А де Гухторі? Суддя Каїв пише там. Комісар. Субтитры создавал DimaTorzok.
Команди «Профіспорт» заміна. Замість гравця під номером 7 Панасенко Євген на поле вийшов 5 номер Головко Всеволод. Давай!
Мах, мах,
Команди «Златокрай» заміна. Замість гравця під номером 5 Малько Олександр на поле вийшов 28 номер Дровальський Максим. Не, вона мене
Я прийшла в Голубові, він уже не Команда «Золотий край» 2017, заміна. Замість 9 номера Погребняк Максим, на поле вийшов 11 номер Міхновський Захар. Thank you.
Мені ф'ючер дуже подобається. Команда «Профіспорт» заміна за Мізеровця під номером 9 Качур Руслан. На поле вийшов 8 номер Казарян Артем. Давай, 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 давай
Шановні вболівальники, наступна гра, яка відбудеться на нашому стадіоні 24 вересня. Команда «Профіспорт» приймає команду УТК «Паланка» з Уманського району. Початок о 15-й годині. Доброго дня.